підрив Запорізької АЕС – реальна ядерна загроза чи блеф Кремля? Реально страшно, але створити важко. Чого добиваються окупанти? Чи можливе повторення Чорнобиля? Так от, у Запоріжжі нічого цього вже нема. Тому не йдеться про викид чи радіаційну аварію, чи надзвичайну ситуацію, яку можна було б порівнювати з Чорнобилем чи навіть з Фукусімою. Як на ядерний тероризм росіян може вплинути світ? Тільки такі аргументи кремлівські господарі сприймає. Аргументи сили, тиску. Окупована росіянами Запорізька АЕС. Становище навколо станції загострюється. Українська розвідка повідомляє, план її підриву вже готовий. План повністю розроблений і затверджений. Для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз. Кризовий штаб моделює можливі сценарії розвитку подій. Проводяться навчання екстрених служб. Населення отримує інструкції на випадок теракту. За цей час, якщо не буде евакуаційних заходів, то ми говоримо про те, що кожен громадянин має закритись в себе в приміщенні, закрити в вентиляції, системи вентиляції мають бути виключені, кондиціонери, обігрівачі і так далі. Тож, чи готуватися українцям до найгіршого? Усіх трохи заспокоїла заява представника Білого дому Джона Кірбі. Мовляв, США не бачать ознак готовності росіян підірвати Запорізьку АЕС. Вони запевнили, що вони уважно стежать за ситуацією, але поки що ніяких таких передумов немає. Та попри це, напруга в суспільстві не спала. Ще в серпні 2022-го російські військові заявили про мінування найбільшої атомної станції Європи і відкрито погрожували її підірвати. Тут буде або російська земля, або випалена пустеля. Як ви знаєте, ми замінували всі важливі об'єкти. Якщо буде найжорстокіший наказ, ми маємо його виконати. Звісно, загроза підриву існувала і зберігається досі. Однак зробити це із максимально нищівними наслідками надзвичайно складно. Чорнобиль у всіх перед очима і Фукусіма. Ну, от я можу сказати, що ситуація на Запорізькій АЕС, вона в цьому аспекті вона краще і більш спокійна, я б сказав, порівняно з цими двома прецедентами. Отже, повторення чорнобильського сценарію і аварії на Фукусімі малоймовірне, бо всі 6 енергоблоків на ЗАЕС зупинені. Для того, щоб створити Чорнобиль, треба запустити реактор. Треба запустити. Вони всі зупинені. Треба запустити. Для того, щоб реактор вийшов на нормальну потужність, там його треба і до турбіни підключати, треба запускати всі контури охолодження, які там є. Парогенерація, треба, щоб турбіна запрацювала, треба, щоб не почався віддача електрики в українську мережу. І взагалі, ну, це дуже складно. Ядерні реактори на ЗАЕС надійно побудовані, а після Фукусіми їх захист покращили. Реактор не вибухне навіть за умови втрати електропостачання, охолоджувачів, землетрусу чи падіння на станцію літака. Для того, щоб створити інцидент з виходом радіації, недостатньо обстріляти або підірвати міни іззовні. Недостатньо нанести авіаційний удар, недостатньо обстріляти артилерію засобами реактивної системи залпового вогню. Цього недостатньо. Для підриву реактора потрібні сотні тонн вибухівки. Втім, ризики потрапляння радіації в довколишнє середовище існують. На станції є ще й ядерний могильник. Та для тотальної катастрофи цього недостатньо. Тобто навіть якщо підірвуть чи то реактори, чи то сховище відпрацьованого палива, чи то зроблять брудну бомбу, все одно масштаби будуть локальні. Ну, це проммайданчик, найближчі околиці, може енергодар. Але навряд чи щось далі. Єдиним дієвим запобіжником для Росії в питанні ядерного шантажу має бути жорстка реакція світу. Тільки такі аргументи кремлівські господарі сприймає. Аргументи сили, тиску. Якщо НАТО буде доводити чітко, НАТО, Сполучені Штати, чітко доводити і показувати, яка буде реакція на подібну дію, то він дасть задній хід. Нині на Запорізькій АЕС і досі перебуває місія МАГАТЕ. Це якнайкраще свідчить про те, що принаймні поки загроза не є настільки серйозною, говорить Олексій Єжак, який живе у Дніпрі за 100 кілометрів від станції. Коли я почув би, що
що є ознаки, а МАГАТЕ це помітило, це неможливо не помітити. І наша розвідка про це знала, що росіяни намагаються вивести один з реакторів з зупину і розігнати його до проєктної потужності і потім створити, можливо, аварійну ситуацію. Тоді я почав вихвилюватися. Та сценаріїв розвитку подій може бути багато. Навіть якщо найгірше не станеться, влада повинна готуватися до ліквідації можливих радіаційних наслідків, а люди мають слідкувати за повідомленнями з офіційних джерел та виконувати розпорядження влади. Ігор Левинок, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».